Друзі, сьогодні восьма річниця зі дня створення батальйону Азов, який став формуванням Нацгвардії України окремим загоном спецпризначення Азов. Загін базувався в Маріуполі. 14-го року його бійці захищають нашу державу на сході України. Полк Азов, як його ще називають, обороняв Маріуполь влітку 14-го. Брав участь в боях під Уловайськом. Здійснив наступ на Широкіно в 2015 році. Сьогодні азовці разом з морськими пехотинцями, бійцями Нацгвардії та поліції стали символом нескореності Маріуполя і героїчно тримають оборону на Азовсталі. Завдяки їх духу, мужності російські варвари навіть нещадними бомбардюваннями і шквальним вогнем досі не захопили Азовсталь. А значить, не зламали Маріуполь. Ми дякуємо нашим героям. І всі наші думки з ними. Бійців і всіх цивільних, хто в нелюдських умовах сьогодні перебуває на Азовсталі, потрібно врятувати. І світова спільнота має потужніше тиснути на Путіна, щоб він не знищив сотні заручників і наших героїв. Слава Азову! Слава Україні!